Маневицький районний суд. Учителька Лілія Олексійчук відстоює своє право працювати. Уже 30 років, як вона навчає дітей грі на акордеоні у місцевій музичній школі. Разом з тим іде третій місяць, як жінка сидить удома. Адже її відсторонили від роботи за те, що не захотіла щеплюватися від ковіду. Просто залишили нас без засобу інстування. І в мене, наприклад, теж троє дітей, де треба і вчити, і кормити. Рішення відсторонити невакцинованих працівників освітніх закладів прийняли на початку листопада минулого року. Тоді в Україні тих, хто не щепився, нарахували понад 2800. Це є загрозлива тенденція щодо безпеки, глобальної безпеки України. Освітній процес ніякому випадку не має бути перерваний. Тому від відповідальності освітян залежить майбутнє наших дітей. Із запропонованих варіантів – або вакцинація, або пауза у роботі на невизначений термін. Тому, каже директор Маневицької школи мистецтв, був вимушений відсторонити від роботи четверо працівників. Я думаю, що треба берегти людей, тим більше викладачам, які працюють не постійно з дітьми. І на близькій дистанції тим більше. Не щеплюватися вирішили понад 120 волинських освітян. Їхні долі не так турбують суспільство через те, що відсторонення не створило критичних ситуацій у закладах освіти. Якщо відсутній один педагог, ми маємо ким замінити і маємо право оплатити заміну, тому що тому, хто відсторонений, сьогодні не здійснюється оплата праці. А не вакцинуються з різних причин. Хтось не довіряє вакцині, хтось переживає за наслідки, а хтось посилається на релігійні переконання. Це не вакцина, це є препарат, який ще проходить другу і рідко які третю стадію випробувань. Мінімум 4 треба пройти випробувань, тоді це можна назвати вакциною. Відсторонили від роботи й Олександра Синютіна. Не дивилися й на те, що чоловік є заслуженим діячем мистецтв України. У другому ліцеї в Маневичах викладав музику і мистецтвознавство. Таке рішення вважає незаконним, запевняє, воно суперечить Конституції. Витерли ноги від Конституції, об закони. І взагалі від людини, тому що порушуючи права і свободи людини, владці просто-напросто витерли ноги об людину. Інформували про відсторонення по-різному. Ольга Германюк розповідає, все відбулося за хвилини, але до цього повідомлення вона підготувалася. Кажу ще раз, Ольга Володимирівна, я не маю часу, беріть, підписуйте, ні, забирайте і все. Тут пише документ. Ольга Володимирівна, це не документ. Який документ ви від мене вимагаєте? Дивіться, відразу попереджую, я вручаю вам заперечення, перечитайте його, так як ви не маєте часу, і запит на публічну інформацію. Цього часу я буду працювати, усилено працювати над цим, і покажу, що закони України, вони потрібні всім і кожному, а тим більше керівникам. Таке рішення, кажуть люди, далося непросто, адже довелося пожертвувати благополуччям своїм і родини. У Юрія семеро дітей, він – єдиний годувальник. Більше 20 років працює кухарем у дитсадку. Руки не пускаємо, ось, але наскільки це морально тяжко, тому що ти розумієш, що за тобою є сім'я. Особливо непросто далися новорічні свята. Я не міг собі дозволити якихось великих подарунків діткам. Щось об'яснити, так само, ще діти є старші, можеш пояснити меншим, вони ж приходиш до хати, вони ж руки тягнуть. Із серпня також у відпустці за свій рахунок вчителька зарубіжної літератури Ніна Кирилюк. Розповідає, ковідом перехворіла та переживає, як її організм відреагує на вакцину. Пробувала і все-таки схилилася до думки, що на вакцинацію так звану не піде. Коли вчительці заборонили приходити до школи, каже, вирішила, що разом з колегами відстоюватиме свої права у суді. Адже відомо є освітяни, які все ж довели, що їхнє відсторонення незаконне. Ми багато читаємо. Ми багато дивимося, ми багато вивчаємо навіть тих самих норм і законів. Ми хочемо зрозуміти, що відбувається в світі, критично до цього підійти. Тобто це той час, це час відпочинку і час такого самовдосконалення. Чи є шанси відвоювати своє право на роботу та чому у судах приймають різні рішення щодо оскарження наказу про відсторонення? Когось поновлюють на роботі та виплачують компенсацію за вимушений прогул, а комусь у задоволенні позову відмовляють. Юрист Олег Огородник наглядно демонструє два протилежні рішення. Ситуація судів в першому випадку – це те, що була порушена безпосередньо процедура відсторонення, немає відповідних подань санітарно-епідеміологічної служби. А в другому випадку суд акцентує увагу на тому, що все ж
таки законом та підзаконними нормативними актами вакцинація є обов'язковою, тому потрібно вакцинуватися, оскільки... За словами юриста, суди першої інстанції часто приймають протилежні рішення і по нековідних справах. А стається так через те, що немає подібного рішення Верховного суду. Оскільки справи по відстороненню через відсутність щеплення – нові. І судді інколи теж можуть вагатися або щось не знати, тому вони приймають такі рішення, керуючись і спираючись на ті докази сторони, яка подала цей позов, і докази сторони, яка відповідно заперечує проти цього позову. 12 стаття Закону України про охорону здоров'я передбачає, що працююча людина має мати ряд щеплень. Нормативно-правові акти зазнали змін і до загального списку додали обов'язкове щеплення від COVID-19. З іншого боку, повідомлення про відсторонення за тиждень до цього є порушенням. Адже інформувати про зміни умов праці потрібно не пізніше, ніж за 2 місяці. Тому поки немає конкретного розпорядження Верховного суду, рішення на місцях будуть різнитися. І виграш чи програш у справі про оскарження славнозвісного наказу залежатиме від наполегливості та аргументації сторін. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.